тоді я став фотографом на громадських засадах. Я спеціально написав від себе відповідну заяву, що я фотографую не за гроші, а за інтерес до акцій. В суспільстві, безумовно, домінантною ідея була приреченість Радянського Союзу, абсолютно. І оцей принцип, що дозволено все, що не заборонено, тоді яскраво дуже відчувався. Були цікаві ідеї, обличчя були такі зовсім інакші за виявом емоцій, знаєте. І це цікаво було мені реєструвати. Вихоплювати якісь сюжети з натовпу, з людського зібрання, з характерами, з емоціями. Це важливо, це, мабуть, цікаве дуже в зйомці такій вуличній. І я десь розумів, що це, мабуть, буде історія. Я для себе тоді почав замислюватися, чи я маю бути учасником зібрань, чи я маю бути фотографом, який має реєструвати незаангажовано. Або я стою з одного боку і фотографую серед людей, тих, хто виступає, або ж я реєструю людей, перебуваючи поруч з тими, хто виступає, ну, на всяких вічах, які потім були, от я таки робив вже восени 90-го року і на Софійській площі до річниць. І взагалі я сподівався, що я працюю, наприклад, для архіву руху. Я не архівіст, звичайно, але в моїй голові було якесь уявлення, що ці кадри мають бути збережені. А вони наклеювали, наприклад, під дощем на дошках. Тобто виходило так, що рух розпорошується, і тоді рух став перетворюватися пізніше в партію і перестав бути громадським рухом, а то вже зовсім інша історія. І, власне, я б не хотів бути членом партії ні тоді, ні зараз. Вона надто, знаєте, стриножує людину, робить її залежною, так? Звичайно, я завжди спостерігав за політичним життям, але я став учасником, знаєте, протестів пасивним. В тому сенсі, що я не реєстрував, а я ходив і брав участь. Ну, я знімав там, наприклад, останній Майдан на невелику камеру. Деякі кадри в мене, звичайно, звідти збереглися. Але для мене тоді важливіше було не брати з собою камеру, а йти вночі чергувати на Майдан. Бо камера там зовсім зайва могла виявитися, і ти міг тільки втратити камеру. Так що от вам відповідь, що або ти фотографуєш, або ти береш участь. Я для себе це питання вирішив так.